На Запоріжжі співробітники Служби безпеки України викрили антиукраїнських агітаторів. За даними досудового слідства, учасники групи входили до одного з радикальних рухів, який виступає за відродження оновлених республік СРСР. Фігуранти мали агітувати населення і провести фейкові вибори. Фігуранти звернулись до органів місцевої влади з проханням провести так звані народні вибори. При цьому фінансування виборів мало відбуватися з державного бюджету, а також всі посадовці та чиновники мали сприяти у проведенні вказаних виборів. В ході проведення обшуку у організатора вказаного руху правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку, мобільні телефони, документацію з доказами протиправної діяльності, агітаційні матеріали, а також списки фейкових кандидатів на так звані вибори.